Je tu ďalší diel série Ukrajinský zjedím, som v kapitole čísla 1. Восемнадцать, девятнадцать, двадцать. 18, 19, 20. 20. Двадцать. Две машины, 20 машин. Две авто, 20 авто. 50 студентів. 50 студентов. Пятьдесят. Пятьдесят. Це будинок номер 50. Тото є будова число 50. Три студенти, 30 студентів. Троє студентів. 30 студентов. Тридцать. Тридцать. Десять, двадцать, тридцать. Десять. Двадцать. Двадцать. Тридцать. Тридцать. Чотири машини, 40 машин. Чотири авто, 40 авто. Авто. Машина. Три. Три. Осем. Вісім. Шесть. Шість. 20. 20. 30, 40, 50. 30, 40, 50. Дом. Будинок. Место. Місто. 30. 30. Тіта. Тітка. А. І. 20. 20. 30. 30. 40. 40. 30. 30. 40. 40. 50. 50. Перфектно.